будь ласка, постав воду на каву. Розбій 100 рублів. Рублі у нас не ходять. Ой, ну ладно, гривни. Вони не б'ються. І правда не б'ються. А? Не надумай перейти на інший канал. Відео до кінця дивитися. Буде цікаво дуже. Зіграємо шахи? Угу. Так, готово. Ходи. Угу. Походи. Ну ти даєш. А? Ну ти даєш. Шахи походи. А, добре. Та не гриви. Здрасте. Доброго дня. Можна сок? Не сок, а сік. Ну хорошо, налейте мне сіку. Не сіку, а соку. Я вижу, с вами здесь не напьешься.